Кирило приїхав на обласні змагання рятувальників в складі делегації з Дніпра. Працює в структурі ДСНС ось вже більше 3 років. Каже, завжди орієнтовані на перемогу. І такі змагання мають суттєву практичну цінність. Больше на технику, потому что времени на физическую подготовку особо много нету, мало времени дают, и мышцы будут зажаты. Больше на технику, на штурмовке и 100-метровой полосе, и на коллективные виды, то есть эстафета и боевая, там, где можно получить самый большой чай. Были случаи, когда самому приходится там трехколенную лестницу вытягивать, так что весит 50 кг. Ну, это редкий случай, но бывает, что-то помогает. Німецька вівчарка на прізвисько Жужа – досвідчений чотирилапий рятувальник. Не один раз брала участь в пошуку людей, що зникли. Під наглядом тренера продемонструвала свої навички та вміння – виконання спеціальних команд. Этой собаке 9 лет, действительно, она уже аттестованная по всем международным стандартам АСБ. Мы имеем официальный допуск участвовать в зонах ЧС с помощью этих собак. То есть мы работаем по природной среде, это посадки, лесополосы, поля, пустыри и техногенный завал. Это обрушение, недострои, то есть все, что связано со строениями. Техноген мы работаем только под контролем служб ДСНС. В природной среде, в принципе, заявителями могут быть обычные люди, у которых случилась беда, пропали родственники. На обласні змагання до Кривого Рогу приїхали 14 команд, по 6 чоловік в кожній. Це представники нашого міста – Дніпра, Кам'янського, Новомосковська, Верхньодніпровська, Павлограда тощо. Для рятувальників це чудова можливість перевірити свої вміння та обмінятись досвідом із колегами з інших міст. Це такий вид спорту, який культивується виключно в системі державної служби, який включає в себе вправи, які необхідні нашим рятівникам при виконанні практичної роботи при рятуванні людей, при ліквідації пожеж. Професійних спортсменів серед команд немає, це виключно ті наші рятівники, наші пожежі, які щодня заступають на чергування, несуть службу в підрозділах і надають допомогу громадянам. Кращі команди Дніпропетровщини візьмуть участь у престижних всеукраїнських змаганнях «Дружба пожежних». Цього року воно відбудеться 4 та 5 вересня у місті Слов'янськ Донецької області. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Олег Нікітін, Перший міський.